У Дніпрі триває масштабне оновлення шкіл. Із початку поточного року ремонтні роботи розпочали вже у 7 навчальних закладах. Один із них – школа номер 9. На її будівлю чекає заміна покрівлі, зовнішньої водостічної системи, утеплення фасадів та внутрішніх робіт. Загалом же для проведення капітальних ремонтів вибирають саме ті заклади, де навчається понад 500 школярів. Таким чином, в кожному районі створюють сучасний освітній центр, який учні отримають в другому кварталі 2019 року. Ми робимо капітальні ремонти і реновації. Навіть так, ми будемо розділяти реновація, капітальний ремонт і текущий ремонт. Якщо ми говоримо про реноваціях, то в настоящий момент реновації проводяться в 7 школах, іменно тисячниках. Тобто, може бути, мабуть, звісно, якісь батьки будуть обіжатися, звісно, в школах різні ситуації, але ми будемо покривати в наших планах, в першу чергу, школи, де вчиться максимально можливе кількість дітей. А взагалі капітальні ремонти плануються порядка в 26 школах.